У 16-й школі почали приймати подарунки ще до Нового року. Навчальний заклад, якому активно займаються спортом, третина учнів, серед яких є чемпіони Європи та світу з різних видів спорту, нарешті отримав новий модернізований спортивний майданчик. Ми зробили два класи, які вони, по причинам, що це були старі, не могли вставати, не могли працювати. Зробили санузли, пищовий блок і зробили стадіон. Ми стараємося на кожен дім, який строїмо, оставить наші сліди, тому що проєкт проєктом, прибіль прибілем, бізнес бізнесом, але коли ти йдеш обратно, кожне запущення будь-якого проєкту, і ти бачиш улипки, тим більше сьогодні, звісно, це улипки дітей, це саме-саме головне. На спортмайданчику замінили асфальтне покриття та секційне огородження шкільної території, встановили нові баскетбольні кільця та футбольні ворота, спеціальне спортивне покриття для бігових доріжок та стрибків у довжину. Наразі тут є всі умови для виховання нових призерів. Тим більше, що досвід чималий. Серед вихованців є такі видатні спортсмени, як тренер юніорської збірної України Дмитро Коломійченко. Вчителі фізкультури кажуть, що діти, незважаючи на погодні умови, вже хочуть займатися на вулиці. Діти сильно задоволені тим, що змінилася площадка. Вони чекають, коли ми вже будемо бігати на вулиці. Підготовка спортсменів вимагає відповідного харчування, а у школі харчовий блок давно потребував заміни. Зараз тут вже встановили нове обладнання для кухні та привели до ладу їдальню. Ну, по-перше, я хочу сказати слова вдячності Доському міському голові, безпосередньо Василісу Пантелеймоновичу Бомборосу за те, що багато роблять для нашої школи, для майбутнього наших дітей. Харчоблок в нашій школі не ремонтувався багато десятків років. Сьогодні ми маємо можливість вже організувати гаряче харчування на базі нашої школи. Дуже багато завезено обладнання для того, щоб ми могли готувати їжу і готові страви на харчоблоці. Не забули і про класи для наймолодших учнів. Їх також відремонтували за рахунок меценатів. Там з'явилися нові меблі та екрани для занять. А ще створені умови для спеціального класу «Інтелект». Було відремонтовано три класи в нашій школі, початкові класи. Там на сьогоднішній день розташовані два класи перших і один клас для учнів третій. Класи комфортні, з оновленим освітленням, модернізовані, дуже комфортні для навчання. Крім цього, до Нового року школярі отримали подарунки і показали свої досягнення під час святкової програми. В планах – розвиток спортивної та соціальної інфраструктури для дітей міста і в інших школах Одеси. Дмитро Богомолов, Андрій Богомолов, телеканал «Одеса Лайф».